може йти вулицею, їхати у транспорті, гуляти на природі. Проте звуки вже живуть у ньому, поступово формуючи музичні фрази та образи. Все залежить від настроєння. Когда у тебя хорошее настроение, ты пишешь веселую музыку, а когда вот этот цикл я писал больше под впечатлением спокойного, такого размеренного настроения. Музыка – це його емоції, душа. У новій передачі Інни Дідик з циклу «Те, що в мені» ви познайомитеся з молодим талановитим композитором Максимом Юшко.